Схилили голови та поклали квіти під звуки військового духового оркестру та постріли у повітря. Так вшанували подвиг героїв, які віддали своє життя за визволення України та Закарпаття від нацистських окупантів в Ужгороді. Ветерани-учасники Другої світової війни, які дожили до цих днів, згадують події 75-річної давнини. Пішов з города Ужгород, з першої казарми на чехословацьку границю, і перший бой я прийняв під Дуклею. Після Дуклі попав на Дарговський перевал, то возле Кошиць. Ну і, щоб коротко сказати, дійшов до Моравської острови, був на там був ранений сильно, ну лікувався аж у Майкопі, де останній раз були німці, там у тому городі Майкоп на Сірному Кавказі. Ну звідти додому і опять в армію, і служив у Судетах. Ті події. Любая війна – це прокляття. Когда началась война, мне было 7 лет. Я знаю, что такое война и последствия этих войны. На сегодняшний день в Закарпатской области люди, которые участвовали в Другой световой войне, 256 человек живых. 99% из них неходящие. В городе Ужгороде 46 человек. Эти люди все получили от нас уже поздравления. Мы будем им соответствующую оказывать материальную и моральную помощь постоянно. Поэтому эти люди в центре внимания. Всем участникам боев, всему народу Украины мира, добра и Божьего благословения. Долучилися до відзначення пам'ятної дати також ветерани-афганці, представники Збройних сил України, правоохоронних структур, органів різного рівня влади і громадських організацій. Ми маємо зробити висновки, правильно. А щоб зробити висновки, треба історію вчити. Дурак той, який вчиться на своїх помилках. Треба вчитися на чужих. Оці дії зараз в Криму і на Донбасі показали слабість керівництва нашого. І от люди, бачите, не прийняті рішення правильно були. В військах було розбрат, не було нормального фінансування, хоча зброї у нас було багато. Але ну так сталося. Зараз дуже багато людей гибне ні за що. Треба цим кінчати. Такі події, вони дійсно мусять не тільки шануватися, вивчатися і розповідатися наступним поколінням, тому що на таких прикладах ми розуміємо, наскільки поганими є військові конфлікти, які наслідки вони призводять для держав. І для нас, для Закарпаття, це особливо актуально. У нас бойові дії тривають уже шостий рік, і ми поки що не бачимо ще, коли воно буде вже завершено, і тому це вдвічі і ще актуальніше. І найголовніше, що хочеться сьогодні побажати всім це миру. Молилися за мир і представники духовенства усіх релігійних конфесій. Душі цих героїв прийме, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і люблячий людей.